шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і до подій. На Миколаївщині прикордонники виявили інспекторів рибоохоронного патруля, які займались браконьєрською діяльністю. У їх помешканнях відбулись санкціоновані обшуки. Усього відбулось 11 санкціонованих обшуків, як на робочих місцях, так і вдома у співробітників. Начальник Миколаївського держагентства рибного господарства, коментуючи ситуацію, зазначив, що, на його думку, обшуки незаконні. На основі ось цієї ухвали, яка 19 августа 2017 року була виписана, в якій було написано про те, що ці обшуки ухвали діє до 19.09.2017 року, а обыски проводились уже 19. До 19 мы с вами прекрасно все понимаем, что это 18 числа в 24.00 срок дії цієї ухвали закінчується. К огромному сожалению, исходя из рапортов, которые мне написали, обыски проводились начиная с 4 часов утра, уже следующего дня, когда эта ухвала не діяла. Зазначив Михайло Синиця й про те, що інспектори держагентства неодноразово звертались до правоохоронних органів з результатами власних перевірок, під час яких були зафіксовані факти браконьєрства. Однак поліція на них не реагувала. Проте ситуацію з рибоохоронцями-браконьєрами, так би мовити, роздули. Це не серія була, а тому, за чим мені так дуже красиво це все преподнесли, що це була серія там, масових обисків і так далі, і тому подобне. Я розумію, сьогодні в Миколаївській області це дуже модно говорити об этом, но на самом деле серія серіями, а бездійство – бездійство. Інспектор, в якого були обшуки безпосередньо вдома, теж зауважив на термін дії ухвали суду, а також, що вилучили знаряддя лову, що не підлягає вилученню. Звернув увагу і на вибірковий характер обшуків. Вона має системний характер і стосується чомусь тільки мене, Демянчука і Марченка. Більше в Миколаївській інспекції ну, якби нікого не стосується. От чому-то виборочний такий, виборочна робота. Тиск такий йде ну, з боку определеної групи правоохоронних. На сьогодні правоохоронці в діях цих громадян вбачають ознаки злочину, передбачено статтею 249 Кримінального кодексу України – незаконне зайняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Євгенівський навчально-виховний комплекс виборов право взяти участь в загальноукраїнській програмі «Новий освітній простір». Навчальний заклад Снігурівського району отримає додаткові кошти на внутрішні потреби та оновлення матеріальної бази. Наразі в навчально-виховному комплексі здобувають середню освіту 83 учні. Дошкільне відділення відвідують 36 дітей. Керівництво задля розвитку закладу бере участь у різноманітних проєктах та програмах, одна з яких – всеукраїнська «Новий освітній простір». Сьогодні ця школа отримала з обласного бюджету 1 000 000 гривень. Ми приїхали, щоб перевірити, чи ця школа дійсно заслуговує на те, щоб виграти конкурс. Хочу сказати, що дійсно так, тому що школа в районі, сільська школа, але рівень бажання зробити цю школу новою українською школою, як ми кажемо про реформи, дуже великий. Наразі в пілотному проєкті реформування системи шкільної освіти беруть участь 50 шкіл в різних регіонах України. Але проблеми, з якими зустрічаються освітяни, здебільшого у всіх однакові. Проблема яка? Це те, що сьогодні матеріальна база шкіл не дуже велика, те, що сьогодні необхідно забезпечити їх там і інтерактивними дошками, і сьогодні старі дошки, які взагалі не можна на них малювати, писати, і цими дошками необхідні. Так само меблі треба замінити. В планах керівництва навчально-виховного комплексу на отримані кошти придбати інтерактивну дошку, смарт-телевізор, обладнати необхідним устаткуванням кабінети хімії та фізики тощо. Львіна ріка доля йде на перший клас, так як вони будуть у 18-19 році вже йти по реформі освіти. Тому там передбачено заміна меблів, шкільних меблів на більш сучасні, парт для дітей, одномісні, щоб діти могли себе комфортно почувати. Новий законопроект про освіту передбачає для учнів здобуття середньої освіти протягом 12 років, з яких 1-5 класи – це початкова школа, 6-9 – базова, 10-12 – профільна старша школа. Олександр Гордієнко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
Чи є життя в сфері українського харчового виробництва? Та чи зможуть вітчизняні підприємці стати конкурентоспроможними на європейських ринках? Відповіді на ці та на деякі інші питання мали надати учасники конференції з розвитку регіональної промисловості, яка відбулася у Миколаєві. Захід розпочався з аналізу нинішньої ситуації в українському харчовому бізнесі. Андре Пілінг, експерт з Німеччини, вважає, що на даному етапі повноцінного експорту до Європи наша країна не здійснює. Вам треба зрозуміти, що потенціал далеко не той, який міг би бути. Причин такої ситуації декілька. Одна з них полягає у тому, що структура бізнесу трибічна. За словами фахівця, серед країн Євросоюзу найбільшим імпортером українських товарів є його батьківщина. Але часто продукція опиняється на полицях німецьких супермаркетів не напряму, а через країни-посередники. Також Пілінг попередив, що експортерам необхідно звернути особливу увагу на низку вимог, таких як обмеження у продуктах харчових додатків та барвників, а також на сумісність експортованого товару з європейськими вимогами безпеки для здоров'я. За такі порушення там карають величезними штрафами, і назавжди плямується репутація. Ключовою стороною є ваша. Чим краще ви приготуєтеся до введення на іноземний ринок, тим краще ваші шанси на гарний експорт. Один з ключових кроків до успіху, на думку учасників конференції, – досконале вивчення потреб європейського споживача. Втім, існує думка, що цього може бути недостатньо. Це не ринок товару, тому що люди багаті, у них є гроші і є все, що вони забажають. Це ринок вражень. Я думаю, що головне, що мають зробити українські товаровиробники, це справити враження, приголомшити європейських споживачів. Якщо будемо цього прагнути, то продамо навіть яйця, навіть варені. Що стосується безпосередньо Миколаївщини, то тут не все так погано, впевнені деякі фахівці. У нас достатньо сильная история предприятий сельхозпереработки и предприятий пищевой промышленности. Есть целый ряд компаний, которые уже сегодня успешны на мировых рынках. Поэтому, скажем так, здесь есть перспектива. И именно поэтому мы приняли решение провести в Николаеве мероприятие, нацеленное на развитие именно пищевой перерабатывающей промышленности как приоритетной. Тож миколаївським підприємцям є над чим замислитися і попрацювати, перш ніж розпочати активну боротьбу за місце під європейським торгівельним сонцем. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Ніякої політики, тільки естетика. Під таким гаслом відбулась персональна виставка художника Валерія Купцова. Які жанри зобразив автор та що підкорило відвідувачів заходу – дивіться далі. Для відвідувачів представлені 53 картини в двох жанрах – це живопис та акварель. Лише 6 картин написані протягом останніх 6 років, інші ж – нові. Художник розповідає, розділив свої роботи на 2 зали. В цьому залі присвячена, в общем, частина місту, частина грецькі мотиви у мене є, оскільки Олівія рядом. А во втором залі все присвячено Японії, оскільки у нас в цьому році год Японії в Україні. А в акварелі є красиві дівчинки з Осака, з Кіото, є еротична небольшая серія, є двойні портрети. Тобто на широкий круг. Валерій Купцов розповідає, родзинка виставки – це картини без назви. В цьому році я вирішив, є картини, складно назвати «как-то». Тому я… Мисль така давно була, що без названня. Каждый смотрящий себе придумает. А где-то четко видно, маяк есть маяк. Маяк в пустыне. Смешно писать маяк в пустыне. Да? Поэтому сегодня здесь ни одна работа не подписана. Кожен з відвідувачів бачив щось своє в роботах художника. Наши удивительные маяк, как в жизни у него есть, так и на картинах маяк все время к чему-то идет вперед. И корабль в пустыне – это сильная картина. Выставка удивительная. В связи с тем, что это в преддверии 80-летия области, здесь красивые пейзажи, красивые женские натуры. Это эстетично, это красиво, это восторженно. Тома
Тамара і Тетяна – поціновувачі робіт митця. Не пропускають виставок автора. І цього разу з нетерпінням чекали на нову експозицію. Зал, зв'язаний з Японією, більше дає нам можливість соприкоснутися з творчеством Валерія Купцова. Нам це подобається. Ми повертаємося мислено і віртуально в японське іскусство, творчество. Нас це підкупає. Хочу сказати, що от ці жінські японські образи, вони, звісно, виписані з таким же ізяществом, каковими являються японки, наверное, обладають і наділені японки. І в то же время, що мене особливо удивило, от какая-то такая неяпонская реалістичність в этом во всем присутствует. Виставка триватиме в будинку художника протягом 2 тижнів. А сам автор запевняє, незабаром на городян чекає 7-ма персональна виставка. Євгенія Голубова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Повна картина дня о 19:00, тож не пропустіть. Новин буде набагато більше.